Учора Комітет з питань охорони здоров'я Верховної Ради України, він підтримав звернення до Кабінету міністрів України з вимогою звільнити очільницю Міністерства охорони здоров'я України Уляну Супрун. Уляна Супрун, ми вчора старалися з нею зв'язатися, вона була за кордоном, однак сьогодні вона відреагувала. Давайте почуємо, що вона сказала. Ми сприймаємо вчорашню постанову Комітету з питань охорони здоров'я про звернення до Кабінету міністрів України з вимогою звільнити команду агентів з Мінмозу як характерну відповідь старої системи, яка понад усе прагне зберегти статус-кво. Дуже добре, що регулярно отримуємо такий фідбек. Це допомагає розуміти, що ми діємо правильно і виконуємо суспільний запит на справжні зміни. От як ви бачите цю ситуацію, так? От Ольга Богомолець, Уляна Супрун. Я почну з того, що я не знаю жодного прикладу у світі, коли б медична реформа приносила політичні дивіденди тому, хто її проводив. Це завжди непопулярно. Так взагалі реформи, вони не приносять нікому політичних дивідендів. Ну є ще такі реформи, де більш-менш можна отримати хоча б через деякий час популярність. Ну, наприклад, децентралізація в Україні зараз відбувається. Це, я вважаю, для України дуже успішна реформа, коли місцеві бюджети отримують більше коштів. Ну, починають будувати дороги, ті самі лікарні. Це є видно, і хоча б через рік, через два можна побачити результат. Навіть зараз. Є, наприклад, заходи в окремих сферах, наприклад, по створенню патрульної поліції, яка замінила ДАІ. Там очевидний позитивний результат, хоча до патрульної поліції завжди є питання, але принаймні це краще, ніж було. Щодо медичної реформи, ми цього ніколи не побачимо, не тільки в Україні. Медичну реформу ніхто не любить, знаєте, по тій простій причині, що будь-яка медична реформа має відповісти на одне ключове питання – хто платить? І от якщо ми дійдемо до цього питання, то ніколи не знайдемо задоволених. Тому що от якщо у нас була, наприклад, так звана державна медицина, тобто платив нібито ніхто, але й послуг ніхто не надавав, то зараз треба відповісти питання, хто за неї буде платити. Перший варіант – платять, наприклад, створити страхову медицину. Це означає, що платимо ми всі. Тобто громадянин мав безкоштовну медицину, а тепер він має купляти страховку, яка абсолютно не дешева. Другий варіант – платить роботодавець. Ну, наприклад, коли людину наймають на роботу, він повинен дати медичне страхування. Тоді ніхто не задоволений з тих, хто займається бізнесом, кажуть, що в нас і так купа податків, ми ще й за це будемо платити, для чого нам вся Україна займатися тут бізнесом. Третій варіант, от зараз який шукається, що нібито виділяється фонд, через який можуть лікарі отримувати кошти за надані послуги. Ну, це той принцип, про який говорить постійно Супрун, що гроші ходять за пацієнтом. Ну, він нібито кращий варіант, але все одно знаходиться дуже багато незадоволених. Наприклад, серед лікарів, які отримують конкуренцію, вони вже мають конкурувати за надані послуги. Незадоволених дуже багато між пацієнтами, тому що якщо у нас проголосили реформу, то ми так очікуємо, що це вже сьогодні була радянська поліклініка, через тиждень приходимо, а там вже Швейцарія. Також не буде. І ми ніколи не отримаємо задоволення від медичної реформи одразу. Тому Супрун взяла на себе надзвичайно невдячну, але дуже потрібну річ. Вона взяла на себе всю цю непопулярність від медичної реформи. І система чинить спротив. На превеликий жаль, на мою думку, Богомолець саме асоціюється з цією системою. Старою системою, тому що вона критикує оцю систему, яку створює Супрун, але натомість вона нічого не пропонує. От якби, наприклад, Богомолець пропонувала щось, тоді б ми говорили про дискусію. А оскільки я не чую цих пропозицій, я припускаю, що вона асоціюється зі старою системою. Тому я думаю, що результати медичної реформи, на різницю від багатьох інших реформ, ми побачимо не одразу. Але я переконаний, що зараз... Тобто, на вашу думку, Уляна Супрун, вона задала правильний вектор, так? Однозначно. Знаєте чому? Тому що, по великому рахунку, вона запровадила наступні речі. Вона запровадила певну конкуренцію серед лікарів. Коли лікарі будуть зараз, згідно цієї системи, зацікавлені в тому, щоб надавати якісні послуги. Друге, вона створює фінансові можливості для лікарів отримувати високу зарплату в тому разі, якщо до цих лікарів підпишуться більшість пацієнтів. Далі, дуже важливий елемент цієї реформи полягає в тому, що у місцевих громад створюється можливість для того, щоб будувати в себе амбулаторії і, дуже важливо, акумулювати гроші для тих медиків, які згодяться поїхати в село. І це все речі, які важливі. Ну, вони не можуть бути зроблені одразу. Але система, дивіться, раніше ж медицина, вона ж у нас насправді не бідна. Це одна з найбільш таких витратних частин бюджету. І очевидно, що ті всі гроші, які виділялися в стару систему, вони кудись дівалися.
Ну ми ж здогадуємося, що значна частина цих грошей або розкрадалася, або десь витрачалася в тіні. Звичайно, ці всі люди вони на місці, вони залишились. Неможливо провести, наприклад, ілюстрацію серед медиків. Оці всі медичні чиновники, вони залишились. І, звичайно, вони чинять спротив. Тому я вважаю, що ми ще будемо не раз це бачити. Знаєте, пане Сергію, от я днями спілкувався з одним медиком, і він сказав, що проблема полягає в тому, що, наприклад, зараз медик, який теоретично отримує 2-3 тисячі гривень, так, але має ці ліві гроші, як ми називаємо, так, в кишені від пацієнта, каже, є теща, є жінка, є діти, всіх треба наготувати, заправити їм машини, які вже куплені. Це вже зараз є. А те, що пропонує Уляна Супрун, ніхто не розуміє, як це буде, і тому йде спротив великий. Ситуація ще гірша. Насправді оці кошти йдуть спочатку до головного лікаря, до всіх чиновників в цій поліклініці, а потім уже до цього лікаря. Тобто там ще є дуже багато людей, які взагалі нічим не керують, але вони збирають кошти. І от зараз, наприклад, я не знаю, чим вони будуть займатися, але вони займають керівні посади в медичних структурах. Вони будуть чинити спротив. Знаєте, от ви наводили соціологію, я теж соціологією дуже цікавлюсь, і от одне з соціологічних опитувань було присвячене корупції. І якщо громадян питають, наприклад, яку ви одною з найбільш серйозних проблем для України вважаєте зараз, то, безперечно, корупція займає топові місця. Там вважається 50-70% вважають, що та корупція – проблема. Але якщо цих самих людей питають, як часто ви особисто стикались з фактами корупції, ви отримаєте значно нижчу цифру – 5%. І уявіть собі, що з цих 5% 3% – це ті люди, які стикаються з лікарями, вчителями. Тому що, як правило, оцими поборами дрібними, не масштабними в масштабах країн, але дрібними, дуже часто осідають саме в медичних структурах. Інша річ, що ці побори не такі великі порівняно з тими коштами, що на горі. Але я думаю, що для багатьох людей така дріб'язкова корупція теж достатньо показовою. Пане Сергію,